Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Обговорюємо питання міжнародної політики. У нашій студії аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, політичний експерт Володимир Горбач. Пане Володимире, я вас вітаю. Доброго дня. Одним із головних досягнень цього тижня, яке стало можливим якраз таки завдяки міжнародним зусиллям, звісно, стало звільнення Ільми Умерова та Ахтема Чайгоза. А це лідери громадської думки кримсько-татарського народу. От скажіть, сам факт і те, як це було зроблено, як ви оцінюєте? Ну, сам факт, звичайно, позитивно. Факт їхнього затримання і засудження негативно, а факт все-таки звільнення позитивно. Це два чільних діячі руху кримсько-татарського народу. Вони навіть мають статус заступників голови меджлісу кримсько-татарського народу. І я думаю, що саме завдяки оцій ознаці, те, що вони заступники голови меджлісу, їх російська влада і засудила. Да? Незалежно від того, що формально їм висувалося там і таке інше. Але по факту ми маємо двох українських громадян, які не визнавали російського громадянства і не приймали його, засуджених на території Криму і, власне кажучи, депортованих не в Україну, а в Туреччину. Дуже парадоксальний такий випадок. Причому росіяни, російська сторона їх сприймає як російських громадян. І це нагадує таку, знову ж таки, радянську історію про те, як віддавали на Захід дисидентів, да, незгодних. Тобто в російському сприйнятті це російські дисиденти, да, а не українські громадяни, взагалі іноземці для російського суду. Це пояснює, чому саме Туреччині, так вони були видані? Саме Туреччині пояснює те, що це, очевидно, елемент домовленостей переговорів між Путіним і Ердоганом, між президентами Росії і Туреччини. І українська влада, український президент теж про це говорить, що це завдяки посередницьким зусиллям турецького президента, скажімо так. І це але те, що вони відправили літаком якби саме в Анкару, з одного боку, з Сімферополя в Київ літаки справді не літають і не приймають, бо це Україна обмежує рух в Сімферопольський аеропорт, бо це повітряний простір України, по факту використовується росіянами так само незаконно. Але от бачите, в Туреччину вони російським літаком їх перевезли. Це тимчасово, як ми розуміємо, але знову ж таки це жест і сигнал про те, що це домовленості не з Києвом у Москві, а саме з Анкарою, саме з президентом Ердоганом. Пане Володимире, от тут якраз таки цікаво почути від вас, а якими такими важелями чи козирями наділений президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган? Чому те, що не було можливим для західних країн, стало можливим для Туреччини? Я думаю, тут треба розшифровувати цю загадку через двосторонні російсько-турецькі відносини. Не секрет, що контакти персональні постійно підтримуються між Путіним і Ердоганом. І не секретом є російські інтереси, так би мовити, в цих контактах. Вони намагаються робити Туреччину своїм союзником і посилювати ті тенденції в нинішній турецькій владі, політичному курсі, які йдуть врозріз з інтересами Заходу. Наприклад, вносити певні суперечності всередину Північно-Атлантичного альянсу. Ті переговори про закупівлю турками російських засобів протиповітряної оборони, які називаються С-400, ракети російські, вони є в Сирії, там росіянами застосовуються, але один із контрактів, так би мовити, які обговорюються на рівні президентів, це закупівля Туреччиною цієї російської зброї, що йде повністю, так би мовити, суперечить членству Туреччини в НАТО, бо вони не є сумісними з іншими видами зброї союзників по НАТО. І в Альянсі, і європейські члени, і Сполучені Штати, вони попереджають Туреччину, що це буде не вписується, так би мовити, в стандарти НАТО. Тим не менше, певні торги, такі інтриги довкола цього відбуваються. Я думаю, що головною метою Путіна кримсько-татарських дисидентів, саме туркам, і саме це був пас Туреччині, пас Ердогану з метою підіграти, так би мовити, йому, знову ж таки, в цій справі
про російську зброю. Але мета не стільки гроші. Да? Мета російська в продажі цієї зброї полягає в тому, щоб внести суперечності всередині самого Альянсу. Пане Володимире, але не так давно ми спостерігали доволі серйозну кризу у двосторонніх взаєминах між Туреччиною та Росією. Чому так швидко все змінюється? Так, ми пам'ятаємо, коли турецькі пілоти збили літак. Так. Збили російський літак. З цього, власне кажучи, все й почалось. Почалось, насправді, ще з того, з російської, втручання Росії в сирійську кризу. І саме тому там з'явилися російські літаки. І Туреччину почали розглядати як... А Туреччина теж серйозний дуже гравець на сирійському якби, полі. В сирійській кризі, тому так чи інакше з'являються якби, контакти, і російське керівництво відразу зрозуміло, що Туреччину краще мати не ворогом, не якби, опонентом жорстким, бо тоді будуть ну, по факту паралізовані дії росіян у Сирії. Це ще, крім того повітряного простору літаків, це ще і Босфор, протоки, Дарданели, постачання по морю, в тому числі прохід російських кораблів і так далі. Тому росіяни зробили все для того, щоб покращувати відносини з Туреччиною. Але це така велика геополітична гра. Україна для Туреччини, яке місце займає? Чи можемо ми розглядати Туреччину як серйозного посередника у вирішенні українського питання? Ну, я думаю, що в окремих випадках можемо, але говорити про те, що Туреччина може бути там якимось стратегічним союзником України в нашому протистоянні з Росією, ні. Це було би дуже якби, наївно і неправильно так вважати. Туреччиною – це нереальна перспектива, так? Ну, у турків просто треба розуміти інтереси Туреччини. Інтереси Туреччини в нинішньому трактуванні нинішнього президента Ердогана, вони ну, значно відрізняються від українських, вони значно відрізняються від європейських, від там, американських чи західних. Вони і від російських відрізняються. Але ну, є певні деякі моменти, от в такому випадку, як з лідерами кримсько-татарського руху, це стало можливо. Чому? Бо в самій Туреччині живе дуже багато вихідців з Криму, кримських татар, які вже є дуже давно громадянами Туреччини, становлять певну там, якби, діаспору. Це є, знову ж таки, голоси на виборах в Туреччині. Тому це питання є чутливим для турецької політики, значної частини турецьких громадян. Тому те, що стосується Криму, Туреччина може і хоче бути, так би мовити, учасником, якби, бути в процесі та, і впливати на щось. А що стосується війни на Донбасі, то там інтерес Туреччини практично не прослідковується, і вони більше роблять більшу ставку на відносини з Росією, на доступ турецьких продуктів, наприклад, на російські ринки, там помідорів, тих же самих овочів, так і інше, і на доступ чи приток російських туристів на турецькі курорти. Це набагато важливіше для Ердогана і для Туреччини, ніж ну, там, встановлення миру на Україні, чи навіть повернення Криму в Україні, як виявляється. Пане Володимире, але сам факт от цієї передачі двох полонених українців доводить, що з Російською Федерацією можна домовлятися не лише шляхом санкційного тиску, а й шляхом таких взаємовигідних перемовин. Чи це лише такий поодинокий факт, який не варто ставити на перспективу? Я думаю, що це поодинокий випадок. Ну, як поодинокий? Тому що він з Туреччиною пов'язаний, тому він поодинокий. І він безпрецедентний, бо так не роблять. Да? Не віддають громадян, так би мовити. Ну, це унікальний випадок до певної міри. І вони ж не просилися видати їх в Туреччину за великим рахунком. І вони не просили навіть про помилування. Але не прецеденти видачі росіянами ж вже були. Ми пам'ятаємо історію Надії Савченко. Це були прямі переговори між Україною і Росією. Знову ж таки, з використанням зовнішнього тиску. Там на різноманітних політико-дипломатичних майданчиках, там Ради Європи, ОБСЄ і таке інше, Європарламенту. Про це говорили, про це, якби, ну, тиск все одно, без тиску переговорів не буває. Тому в даному випадку тиск теж відіграє велику роль. Ну от, а вже як, що воно вилиться, в яку форму результату набере, тут важливі закулісні переговори. І функцію цих закулісних переговорів взяв на себе в даному випадку президент Туреччини.
Ну, а тим часом інший стратегічний партнер України, який має безпосередній вплив на вирішення українського питання, Німеччина, от цього тижня вустами президента Штайнмайера заявляє про те, що агресія Російської Федерації в Україні не буде перешкодою для двосторонніх взаємин між Росією та Німеччиною. Як сприймати ці слова? Ну, я чув слова про те, що це завжди буде перешкодою для покращення відносин. Я от в такому формуванні їх зустрів. Зустрічав. Зараз є візит президента Німеччини до Росії. Він цій темі присвячує увагу. І ну, тут треба розуміти, звичайно, що президент Німеччини – це одні повноваження, президент Росії – це зовсім інші. І Штайнмайер був міністром закордонних справ Німеччини, коли от відбувалися ці всі події з окупацією Криму і інтервенцією на Донбас. Він в курсі цих питань, прекрасно знає, володіє інформацією, володіє ситуацією, тому його особливо не надуриш в даному випадку, як з російського боку, з російської сторони я маю на увазі. Ну, але він свідомий свого мандату, він розуміє, що він не може впливати зараз напряму на німецьку зовнішню політику чи безпекову політику, бо все-таки Федеративна Республіка Німеччина – це парламентська республіка, навіть такою, я би сказав, канцлерською системою, там канцлер вирішує все, навіть питання зовнішньої політики. Ну, а стосовно загалом тенденцій, які спостерігаються всередині Європейського Союзу, не так давно пам'ятаємо заяву президента Чехії, зовсім нещодавно відбулися вибори у цій країні, парламентська асамблея Ради Європи, де делегати не приховують бажання повернути, зокрема, і російську делегацію. Чи зростає, на вашу думку, пропутінська коаліція всередині ЄС? Ну, я би, можливо, не сприймав би її як пропутінська, але бурління певні і зміни всередині Європейського Союзу і всередині країн-членів Європейського Союзу, окремих держав, ці бурління відбуваються, вони не сьогодні почалися, зараз ми просто, так би мовити, ще явніше це все проявляється. Особливо це стосується східної частини Європейського Союзу, те, що ми називали раніше Вишеградською, називаємо Вишеградською четвіркою, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина. От тут, можливо, крім Словаччини, і то ще треба пильніше придивитися до цього випадку, все-таки певні такі правопопулістські, консервативні, можливо, навіть сили беруть гору. І от останній випадок з Чехією, ми ще подивимося, як це все буде розвиватися, як це буде трактуватися. Але є певна внутрішньополітична боротьба в Європейському Союзі, ідеологічна, там, умовно кажучи, між там лібералами і консерваторами, між старими системними політичними партіями і новими популістичними якимись проектами. І це все в кожній країні по-своєму переживається. І на рівні Брюсселя, там, що на рівні Європейської комісії і інституції Європейського Союзу, це теж по-своєму переживається. І часом оці наші страхи і очікування від перемоги того, кого називають популістом в публічному просторі, вони перебільшені. І загальна система, так би мовити, загальна спільна мета, загальне благо і кожної конкретної країни, і Європейського Союзу разом взяти, вони відіграють певну таку зовнішню рамку, за які ці сюрпризи все-таки не виходять, поки що принаймні. І я сподіваюся, що все-таки залишиться під самоконтролем самого Європейського Союзу. Ну, от всі ці тенденції, звісно, ми сприймаємо через саме відношення до українського питання. І тут варто відзначити, що ані Туреччина, ані Німеччина, і навіть офіційна Чехія, вони не ставлять під сумнів протиправні дії Російської Федерації, не ставлять під сумнів приналежність Криму. Наскільки це стабільна позиція, в якій ми можемо бути впевненими? Ну, бачите, ці всі, ту тенденцію, яку ви обозначили, вона... Це таки певна тенденція до суверенізації, да, країн. Та ж Туреччина тільки про своє дбає, там країни, там східний фланг Європейського Союзу теж говорять, що ми теж будемо перш за все тільки про своє дбати. Та ж Угорщина, наприклад, чи можливо зараз так буде в Чехії. І це, ну, я би назвав певна суверенізація, тобто реакція на те, щоб не ділитися, так би мовити, своїми повноваженнями, своїм суверенітетом назовні, а більше концентруватися на собі. І тут виникає фактор Росії, яка може цим користуватися, може це використовувати з своєю метою. Але для цього росіянам
щоб маніпулювати, так би мовити, цими національними інтересами, їм, чи розумінням національних інтересів, новим трактуванням, їм потрібно мати дуже серйозні ресурси для цього, щоб вони переважили ті вигоди і блага, які вже зараз мають, наприклад, країни-члени Євросоюзу. А цих ресурсів, зокрема фінансових там, чи енергетичних, у російської сторони все менше і менше з кожним днем. Тобто шанс на те, що росіяни скористають, ну, просто маніпулюють, так би мовити, цими всіми процесами, думаю, що це неправда. Вони можуть підігравати, але вони не можуть цього процесу контролювати. І це, на мою думку, для України є добре. Тобто дмухати на холодне треба, але не особливо, так би мовити, не сіючи при цьому внутрішню якусь паніку. Цікаво. Нічого страшного не відбувається поки що. Цікаво, що тема приналежності Криму цього тижня почала активно обговорюватися і всередині Російської Федерації, навіть на федеральних каналах. Mm-hmm. Стало це можливим через заяву де-факто кандидата у президенти Російської Федерації Ксенії Собчак, яка, я процитую, вважає, що згідно міжнародного права Крим є українським, Російська Федерація порушила Будапештський меморандум. Це практично та позиція, яка повністю відповідає офіційній позиції України. І не лише в Україні, а й світової позиції. Як говорить кандидатка, тепер, мабуть, майбутня ще кандидатка в президенти Росії, міжнародному праву це відповідає. Цікава ситуація. От ми почали розмову з кримських в'язнів, да? І я їх назвав дисидентами. От в російській історії, чи в радянській історії, це от дисидент, це такий незгідний, да, несогласний, да, з офіційною думкою влади і пануючою точкою зору в суспільстві, яка підтримується через засоби масової пропаганди. Так от Ксенія Собчак зараз так само виступила з такою крамольною для російського і свідомості, да, інформаційною простору думкою про те, що Крим наш – це неправильно. Це була не просто помилка, а по факту це злочин, оскільки порушення міжнародного права є злочином. Поки що так ще не сформувала, але думка шокуюча для російського телеглядача, що це, ну, одна справа, коли про це говорить Україна там, чи Сполучені Штати, які сприймаються росіянами як вороги, інша справа, коли це говорить хрещениця президента Російської Федерації. І майбутній кандидат у президенти. І кандидат у президенти. Тобто, але що цим досягається? З одного боку, сама Собчак цим досягає, що її не будуть сприймати, ну, гарантовано не будуть сприймати як реального, реалістичного кандидата в президенти. Тобто вона вже цим говорить про те, що в неї нема мети стати президентом. Принаймні зараз, тут і тепер, на цю виборчу кампанію. З іншого боку, ця думка, ця ідея, ця точка зору, як дисидентська, вкидається в суспільний простір, в інформаційний простір. Це, для нас це важливо, що суспільство про це говорить? Для нас це важливо, тому що це зародок, зерно тієї думки, яка через там 5-10 років може з крамольної дисидентської стати загальноприйнятою. Або, ну, сприйматися як справедлива і прогресивна. От також Ксенія Собчак вважає, чи одним із головних завдань для сьогоднішньої Російської Федерації – це за будь-яку ціну налагодити стосунки з Україною. Чи вірите ви у щирість таких заяв? І взагалі, чи підтримують такі тези всередині російського політикуму? Ну, Путін теж говорить, що Україна – то братський народ, там, і що все це забудеться, але пізніше там відновляться ці всі стосунки. Я думаю, що вони думають про це. Я думаю, що вони не проти були б якби цього, але тут критично важливо і визначальною буде позиція самої України. Як українці переживають дані події, і по факту ми трактуємо це як війну, а росіяни трактують це як, ну, начебто нічого не відбувається, що це якісь внутрішньоукраїнські події. І тому тут конфлікт, він уже дуже серйозний, серйозно поглиблений. Підсвідомо вони, можливо, цього і не хотіли, але в реальності вони це зробили. Ніхто їх до цього не змушував. Тобто це було їхнє і підсвідоме бажання. Тобто відновлення відносин з Україною, воно реалізується через агресію. Агресію і підкорення. От таким чином по факту відбувається. На словах, ну, це красивими словами оформлюється. Я думаю, що Ксенія Собчак могла це сказати в контексті, так би мовити, президентської кампанії, як, ну, виражати якусь там, ну, умовну ліберальну чи прозахідну позицію в середовищі російської інтелігенції там, чи російського нового дисидентського руху. Але не більше того.
На жаль, не більше того. Буде дуже важко. Навіть якщо Собчак колись стане президентом, не цього разу, можливо, якогось наступного, ну, або хтось подібний до неї, то все одно нам доведеться з росіянами дуже серйозно проговорювати і пропрацьовувати ті процеси, які вже зараз відбуваються. Росіянам доведеться йти на серйозну внутрішню роботу для цього, да, визнавати свою вину. А без визнання своєї вини відносини не відновляться. Ну, принаймні, до таких, які ми були. Так. Тобто може бути сусідство, може бути певна торгівля, можуть бути навіть якісь зустрічі на високому рівні, але емоційного такого контакту і тла в позитивному сенсі не буде, а буде в негативному. Дякую за вашу оцінку і за ваш аналіз. Володимир Горбач, політичний експерт, аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.